Перше за історію українського парламентаризму лідер радикальної партії Олег Ляшко публічно прозвітував про роботу своєї команди. За 4 роки за ініціативи радикалів Верховна Рада прийняла понад 100 законів в економічній, соціальній та безпековій сферах. Окрім законотворчості, українці відзначають і реальні справи Олега Ляшка і дякують за підтримку у важкі моменти. Приміром, Сергію з Чернігівщини, якому Олег Ляшко допоміг з лікуванням, чи сироті Микиті з Дніпра, якому допомогли повернути житло, вкрадене аферистами. Я приїхав сюди, щоб подякувати вам за те, що ви 6 років тому врятували мені життя. Не тільки мені життя, батька, моїй дитині, моїй дружині чоловіка і моїй матері сина. Мені дуже приємно, коли такі люди, як ви, приходять до мене і допомагають. Дійсно, я виклав пост, я навіть не думав, що в мене вийде щось, але ви з'явились ви, і в мене з'явилась надія. Економічно важливими законами, ухваленими за ініціативи партії, політик назвав введення мораторію на перевірки бізнесу, зниження ЄСВ, скасування всіх податків на електромобілі, мораторій на експорт лісу-кругляка та продаж землі, а також двократне збільшення мінімальної зарплати та індексація пенсій для 5,5 мільйонів пенсіонерів. Серед здобутків фракції радикальної партії і програма «Доступні ліки». Тому що всі йдуть, обіцяють нам вибори, а золоті гори. Хватить дурити людей. Розкажіть, що зробили. Розкажіть, що зробили, чи виправдали довіру на минулих виборах, щоб люди потім мали можливість вирішувати, підтримувати чи не підтримувати. Це не просто підбиття якогось там етапу в житті, а це те, що треба людям. Правда, справедливість і звіт за свою роботу. 22 січня, у День Соборності України, на черговому з'їзді радикальна партія оголосить кандидата на президентські вибори.